У Волновасі пропонують приміщення для тамтешнього центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. Упродовж 10 років роботи центр 5 разів переїжджав з місця на місце. Тепер його хочуть розмістити у міській лікарні номер 1. Наразі чекають на гроші з Держфонду регіонального розвитку, аби її відремонтувати. Деталі Ольга Дмитриченко розповість. Так сьогодні виглядає Волноваський райцентр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. Тут займаються понад 30 дітей. Під час карантину в центрі порожньо. Ми обслужуємо дітей з інвалідністю Волноваського району. Це дітки з аутизмом, їх достатньо багато. Діти з умственною відсталістю, діти з синдромом Дауна. 8 років до центру села Вільне возить свою 12-річну доньку Ольга Замай. Жінка каже, за 10 років роботи закладу його 5 разів переводили до різних приміщень. 8 років ми звертаємося до влади, яка нас взагалі не чує, не реагує на наші звернення, не знає потреби наших дітей. Нам пропонують, говорять, що немає здань, пропонували то здання банку «Аваль», там підвальне приміщення, дуже холодно. Зараз ми в другом здании, но оно тоже не соответствует всем требованиям, которые должны быть для комплексной медицинской реабилитации. У зв'язку з тим, що ми плануємо в цьому році відремонтувати Волноваську планову лікарню номер 1, була надана пропозиція розглянути розміщення центру реабілітації в будівлі Волноваської лікарні. Є свої плюси та мінуси. Лікарню ремонтуватимуть за гроші з Державного фонду регіонального розвитку. Будівля знаходиться за залізничним полотном. Я проживаю в поселке Донское, і нам треба на двох транспортах, і потім пішком йти, і транспорт ходить дуже рідко. Я вважаю, що діти повинні займатися фізично, у них не тільки має бути приміщення, але і має бути і дитяча площадка, і спортплощадка, яка могла б їх фізично розвивати. Так як діти замкнуті просто в чотирьох стінах. За словами Ольги Сидоренко, райдержадміністрація отримала з обласного бюджету 1 мільйон гривень субвенції. За ці гроші планують купити автомобіль для дітей на візках та їхніх батьків. Усі зауваження батьків, які були надані, ми врахуємо. І якщо буде усіх влаштовувати, то це рішення буде прийнято. Наразі воно ще на розгляді. За словами держслужбовиці, ремонт у лікарні планують зробити до кінця поточного року. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідавов. Новини на Суспільному.